Їх у мене цих вуликів є декілька. Поки що 6 штук. Ось бачите. Я у них селив невеличкі відводочки, рої, яким великі вулики не потрібні, а в майбутньому я хочу спробувати двох маткове утримання в таких вуликах. Один корпус маточка, другий корпус маточка і всі наступні тільки розплод і медові. Магазини в тому числі. Побачимо, що з цього вийде. Коротше, конструкція вулика. Іде у нас дно. Дно вибрано четверть. І ось в корпусі теж вибрана четверть. Тобто сама товщина пінополістиролу 30 мм і четверті по 15. Ось тут на зрізі видно, як це все відбувається. І у нас дна змінні, і можна корпус на корпус ставити також взаємозамінні. Також у нас тут дах по такій же точно конструкції. Тридцятка плюс четверті. Вибрані, що зверху стає гарно на корпус. Далі у нас йде така кормушечка. Не пам'ятаю, 3,5 літра, які її розміри, я не пам'ятаю, це, в принципі, і не суттєво. Це все можна самим вирахувати. Плюс, що цікаво вам показати, є у мене такі дна. Тут, звичайно, то, що я випилював. Так, пінопласт, і тут сітка йде. Сітка 10, здається, на 17 чи на 15. В общем, дно сітчате, і коли вже холодно, я можу просто його закрити. Коли тепло, я його відкриваю. І закриваю, звісно, щоб нападу додатково не було, тому що сітчите дно, в принципі, може десь якийсь незакритий сиропчик може збуджувати бджілок. Ось такі у нас льоточки зроблені. Звичайно, така монтажна сіточка. Так. І звичайних два льоточки, маленькі прильоточки. Думаю, цього буде достатньо. Ось так це виглядає. Ось так, можна два відкривати, коли йде взяток, коли зараз осінь, на декілька бджілок залишаю цього. Також достатньо, щоб не було ніяких нападів. Так, вчора цьому давав 3 літри. Тут, нагадаю вам, 6 рамок бджіл, навіть 5, напевно. Ось так, ось такий дашок знімаємо. І бачимо, ось, тут бджілок взагалі немає. Так, всі бджілки там. Можемо так сунути плівочку і подивитися поза корм. Одна бджілка це під час годівлі попала. Вони майже забрали 3 літри. Тут чуть-чуть залишається. Тому їм ще дамо. Ще десь літр сиропчику дам. Це не проблема, що я в день даю, знову ж таки. Тому що дехто кормить і по 10 літрів одночасно, і вони по 3 дні в них стоїть цей сироп. І це не проблема. Ось так даємо сиропчик. Плівочку назад посуваємо. Важно, щоб плівочка була сухенька. Щоб це все не розтікалось по вулею. Це основна умова, щоб не було нападу, нічого ніде не має бути пролито. І ось так. Все. Ця сім'янька і та. Закормлені ці, я перед цим закормлював. Подивимось потім, як вони заберуть мед, як вони його висушать, випарують, що в нас залишиться по кормах. Можливо, докормимо. Ті кормушки дуже зручні, дуже зручно з ними працювати. Так, хлопці, тут я підсаджував матку, десь орієнтовно днів два тому вона вийшла. Тому зараз я хочу глянути, що у нас відбувається по засіву, чи буде вона сіяти так пізно. Нагадаю, сьогодні 14 вересня чи ні. Матку Бакфас підсаджував. Це був нуклеус на одну піврамку 145-ту. До осені тут 5 рамок бджіл. Бджілки тут місцеві, тому вони не сильно добрі, тому ми їх трошки димком. Українська степова тут була.
Тут не сильно залита рамочка, тут я буду докормлювати. Це друга, так, трошки ємитку, але не багато. Хоча бджіл тут теж не багато. Тут, напевно, якщо вони будуть зимувати, то рамках на 4. Тут зовсім пуста рамка, крайня. Тут залита рамочка. Тут залита, бачите, сиропчик. Вони його будуть випаровувати зараз і печатати на зиму. Є бджілки з пергою, з пилком. Поки що слідів маточки я не бачу. Не залишаємо корпуса відкриті, закриваємо їх завжди. Ті рамки, які не дивимося, стараємося закривати, тому що осінь, напад на раз-два можна спровокувати. Тут також бачимо сиропчик залитий, цих ми будемо ще разок будувати. Можливо, їм і достатньо, тут перги багато. Маточки не бачу. Засіву теж не бачу поки що. У мене така цікава рамочка, це коли були нуклеуси на піврамку. Ось маточка, так? Ходить, бачите? Зараз перевіримо на цій рамочці, чи є засів. Були у мене такі на піврамку нуклеуси, я їх потім пересаджував сюди, і тут вже був розпліт. І поки що він тут є, тому поки що я вивезти її не можу з обороту. Чекаємо, поки вийде розпліт, якщо маточка не засіє свіжого. Так, закриваємо цих. Будемо їх годувати. Робимо поміточку собі, що треба годувати. Така от робота з тими шестирамочниками, дуже зручно, немає ні потолочень, нічого. Раз-два і зробив роботу.